Лічені години залишилися до третього міжнародного фестивалю «Джаз на Дніпрі» в оновленому форматі. До міста вже прибули хедлайнери головної джазової сцени. Серед них Алан Харріс, Деріл Холл, Деніс та Іоланта Пашкевичі. Музиканти вражені рівнем підготовки молодих виконавців джазу на пірсі та передчувають грандіозне шоу. Дніпро настільки цікавий міст, у нього є різні рівні. И я обязательно буду делать некое такое ревью о фестивале и о городе, и привезу это в Ригу, в Балтику, и расскажу, что здесь очень клево и классно. Мы соединены с разных стран, и то, что будет завтра на сцене, для меня самой будет большой сюрприз. Я с большим нетерпением жду это сочетание, когда мы встретимся, и что случится. Хочу подякувати всім організаторам. У вас чудовий фестиваль. Для мене це велика честь брати в ньому участь. Сподіваюся, що він розвиватиметься і надалі. Також хочу подякувати Анні Рускевич за те, що запросила, та Венсана Буржека за те, що зібрав наше тріо із Лоуренсом і прекрасною Марією Максаковою. В душе, как говорила Франсуаза Саган, джаз – это свобода. И вот, наверное, эта тяга к свободе, вот эта вот любовь к свободе, к воле, и вот эта вот широта Днепра, я имею в виду в данном случае не только города, но и реки, вот она и порождает этот удивительный симбиоз.